Так, наступне питання. Про затвердження нової редакції міської програми від підтримки аудіовізуальних засобів масової інформації КП «Южницька міська студія телебачення», засновником якої Южницька міська рада на 2013 рік. Є питання? Будь ласка. Уважаемые депутаты, если помните, на предыдущей сессии я поднимал вопрос о работе нашего телевидения. Это никакие рамки уже не идет, потому что ничего не поменялось, и работа отвратительнейшая, программ нет. Тихо. Ну, хай висловлюсь. Можно сказать свое, пожалуйста. Ну, висловлюсь. Смотреть сейчас нечего. Если бы не секретарь Николаевича Горина сидела там, не пила памперсов эти тортики, то, наверное, ну просто, ну, что там смотреть? Я предлагал в прошлый раз, у нас и газета, и телевидение объединять, их надо реорганизацию делать, объединять два этих печатных органа и телевизионных органов, чтобы журналисты работали вместе и показывали нормальные сюжеты по городу, потому что у нас много проблем, где показывают. Вот яму вырыли, пришли, показали яму. Откуда, как, почему, это все журналистские расследования, журналистские видения и предложения для общественности. А мы опять принимаем программу по газете и опять принимаем программу по телевидению. Все, дякую. Ставимо на голосування. Хто за програму, прошу голосувати. 24 за. Хто проти? Один проти. Утримались? Один утримався. Прийнято. Будь ласка. Програму ми утвердили, але протокольно все-таки вопрос у нас вже звучить достатньо давно. Все-таки попросили депутатської комісії зробити предложення на наступний рік, а ось даному вопросі. Понятно, це кілька різні профілі. Пожалуйста, я погоджуюсь. Давайте протокольно даємо доручення депутатській комісії розглянути питання. Ви маєте в виду відносно об'єднання, да, реорганізації? Вивчити, давайте будемо вивчати. Я колись сам вносив таку пропозицію. Може, я вважаю, що це то случно, ну, треба її вивчити. Нема заперечень? Да, Роман. Ну, ви будуть вивчати, прийдете на комісію, внести свої пропозиції. Хто? Ну, протокольно вдали доручення, все.